Відтепер заблукати Карпатами, навіть якщо йдеш уперше, не страшно. Прикарпатець Роман Галембюк розробив мобільний додаток для таких походів. Практичні поради для туристів дивіться вже у наступному матеріалі нашої Юлії Токарук. Додаток може працювати і без авторизації, але з авторизацією ви можете додавати інформацію. Це головний екран. І перша дія, яка зазвичай потрібна користувачам, це вибрати маршрут для походу. Перший крок – це завжди вибір маршруту. І є категорії маршрутів, наприклад, там одноденний, дводенний, з ночівлею, без, для першого походу. І є просто масиви гірські, якщо ви знаєте, куди ви хочете йти, допустимо, в Горгани. І можна просто переглянути весь каталог маршрутів. Допустимо, я виберу перший похід з ночівлею. І тут в цій категорії такі прості маршрути для тих, хто ще не ходив, але хоче десь переночувати не дуже високо, але і цікаво. Так що я хочу пройти, я вибираю пройти. І все. Далі я на головному екрані буду бачити, що ви обрали маршрут. Ваш наступний крок – добратися до населеного пункту Кваси. Кілька кліків і маршрут на Омріяну гору з усіма джерелами та колибами поблизу у вас перед очима. Роман Галембюк ідеєю створити підказку для любителів гір загорівся 2 роки тому. Розповідає, сам любить піші походи українськими Карпатами, але інформація, яка є на друкованих картах, застаріла. Тож вирішив створити майданчик для обміну побаченим під час сходжень. Найкраще підходить для цього мобільний додаток, коли туристи ходять в походи і одні одним розказують, який стан маршруту, які джерела доступні, і це ще так гарно працює і для колиб. Спочатку це був додаток просто про місця в Карпатах, а потім я допрацював і додав маршрути, і інформацію про населені пункти. Продовжую це все доробляти і хочу зібрати всю інформацію, яка взагалі стосується походів. Нині в мобільному додатку понад 110 маршрутів горами. Якщо появляються нові, Роман їх додає. Крім того, застосунок визначає і найближчі джерела, колиби, місця для привалів та цікаві історичні пам'ятки, а також показує, де поблизу озера та водоспади. Є карта, ці карти завантажуються, вам тут буде показувати ваше місце знаходження, і тут відображаються маршрути. Коли ви оберете маршрут, вам буде показувати, де ви знаходитеся, і орієнтуватися, куди йти можна з допомогою компаса. Тобто є такий компас, який крутить карту. І отак воно працює. В основному це є основний інструмент в поході. Карта, на яку ви весь час дивитеся, чи ви правильно йдете. Ось тут показує джерело. В принципі, всі місця, куди можна у Карпатах піти у похід, то я вже додав. Він зберігає інформацію. В принципі, на будь-які питання, які можуть виникнути у поході, там є відповідь. Починаючи від карт і навігації, ви завжди бачите, де ви знаходитеся і в якому напрямку потрібно ходити. Ви можете не просто йти у похід, а ще цікаве щось дізнаватися і обмінюватися з іншими користувачами. Тобто ви знайшли щось цікаве, ви можете додати це місце разом з фотографіями, описом і іншим мандрівникам допомогти. Перевагою мобільного додатку в горах є те, що працює він і без підключення до мережі інтернет. Всі карти і маршрути користувачі матимуть в офлайн-режимі. По суті, після того, як ви встановили додаток, ви можете завантажити карти, і вони вже будуть на вашому телефоні. Можна обирати, чи всі Карпати, це буде великий об'єм карти, а можна вибрати окремий регіон Карпати, наприклад, Чорногора або Боржава. І таким чином ви можете коригувати, залежно від того, скільки місця у вашому телефоні. В мобільному додатку «В похід Карпатами» є можливість дізнатися, на якій горі ти знаходишся та яка вершина поблизу. Достатньо тільки навести на неї камеру, відкривши потрібну рубрику на вебсайті. Крім того, для усіх наявних додатку маршрутів ідейник Роман створив також 3D-походи. Відтак кожен може переглянути будь-яку точку українських Карпат.